Voilà, t'espèce. Валь, можна я свого трактора поставлю тобі в гараж? Що? Ну, я кажу, можна трохи прополоть огірки? Ну, на огороді посапати. Полить водичку, наносить води з колодця. Що ти хочеш, хоч, Коля? Ну, хоч один раз треба. Коня хочу в сарай поставити. Ложку дьогтя бросить в бочку меду. Ну, трохи форточку відкрити, провітрити треба разочок. Не понял. Ну, я так кажу, що треба поубирати в хаті, пропилисосить хоча б раз уже. Тому що 2 місяці не убрано в хаті вже. Тебе хочу, що ти не розумієш. Можна? Сьогодні не можна. Чого? То що праздник? Який праздник? Красний день календаря, Коля. Не понял. 1 мая. То 8 на дворі. Ну, магазин закрит на переучет. Заведующая в отпуске. Ну, каникулы простоквашино, понимаешь? Тебе нема настроєння? Как бы так. Ну, тоді, Валя, сматуємо удочки, сворачуємо палатку, тушимо костер, ставимо наручники собак. В смысле? В смысле, закриваємо рот і спимо, Валя. Обідно просто, Валя. Хочеться попрацювати, а тут праздники.